Іван Космина з Гусятина, який 12 років їздить на інвалідному візку, змайстрував мотоцикл. На ньому чоловік планує подорожувати. Іван розповідає, збирав байк разом із друзями 2 роки. Мотоцикл назвав «Фенікс». У 2020 році я вирішив зібрати мотоцикл мого покійного діда, щоб чимось себе зайняти. І спершу як пам'ять за покійного діда, а потім я захотів, щоб цей мотоцикл поїхав. В інтернеті довго шукав щось подібне, що собі уявляв. І на американській платформі я знайшов такий мотоцикл. Роздрукував фото і почепив собі на стіну. Цей метод візуалізації. Я кожного дня бачив це фото і йшов до своєї мети. Майстрував «Фенікса» Іван Космина зі старого мотоцикла «Дніпро МТ-10». Облаштовував його під себе. Коляска зроблена так, що там можна закріпити інвалідне крісло. Також доопрацювали колеса. Друг Івана, Віктор Чорній, встановив замість 40 спиць 80. Це змінило не лише вигляд, а й зробило їх міцнішими. Коли я попросив місцевих хлопців допомогти мені його розібрати, щоб пофарбувати раму, хлопці спершу мені не вірили. Вони перепитували, як я маю на ньому їхати, але я тоді сам не знав, як це має бути. По ходу багато перероблялось. Я навіть хотів кинути цю затію, бо не виходило, але появлялись люди, які мені допомагали, і я оживав, та йшов до своєї цілі. Переварити коляску мотоцикла мені допоміг мій добрий товариш Михайло Савчук. Він був зам директора на невеликому виробництві, де були відповідні станки, щоб гнути метал. З двигуном допомогли Артем Ярошенко та Віктор Чорній, більш відомі як Тьома Харківський та Доктор. Це справжні спеціалісти в цій справі. Зібрати все, запустити і виїхати допоміг Тарас Максимів з Чорткова і його товариші. В Івана Космини не працюють руки та ноги. Невдало пірнувши у воду, у 2010 році Іван зламав шию та його паралізувало. Зараз чоловікові вдалося трішки розробити руки. Каже, щоб дійти до своєї мети, головне не здаватися. Ще не все зроблено, але вдосконаленню немає меж. Step by step, як кажуть американці. І ніколи не здавайтеся. Рухайтесь до своєї цілі. Ніколи, ніколи. Ніколи, як казав Черчилль, ні у великому, ні у малому. Ніколи не здавайтесь, якщо це не суперечить вашій честі і здоровому глузду. Сподіваюсь, цей мотоцикл стане комусь стимулом не опускати руки, а рухатись до своєї цілі. Богдана Савицька, новини на Суспільному, Тернопільщина.